На відстані подиху, так назвав Артур Тиводар виставку у скансені в Ужгороді. Закарпатський митець родом із села Тересва презентував свій внутрішній світ через призму творчості. Тут іконопис, живопис та філософський погляд на релігію. Гарні пейзажі Закарпаття, різні натюрморти і навіть елементи реалізму на полотнах зі шкіри. Але це не просто, скажімо так, проста фотографія, а тут дуже глибокий смисл, який можна вдумовуватися, і навіть назва картини додає якоїсь містичності, що кожна людина може інтерпретувати цю картину по-своєму. Дуже надихає. Розумієте, мені особисто подобається. І мені дуже подобаються вироби з шкіри, які він робить. Це настільки, от якщо ви придивитеся, це настільки тонка робота, що це навіть коли малюєш, то важко так намалювати, а шкірою, тим більше. Вражена. Вперше бачу твори Артура Тиводара. Дуже цікавий митець. Навіть не знаю, чи художник, бо роботи, особливо в комбінації шкіри з камінням дорогоцінним, чи там напів, це фантастично. Це світле, таке дуже оптимістичне, а потім ці релігійні сюжети мене вразили, теж дуже таке цікаве бачення, піднесені вони, дуже гарна комбінація кольорів. Це фантастика, це дуже гарно. Навіть, я вам скажу, картини маслом, да? Тут є полотна, нетрадиційні для закарпатських художників, дуже цікаві, такі, знаєте, високопрофесіональні, такі, я би навіть сказала, такі в європейський рівень. Багатогранність митця проявляється у різних напрямках – живопис, іконопис, роботи зі шкіри та напівдорогоцінним камінням. Артур Тиводар формувався у творчій майстерні народного художника України Івана Шутєва. Мистецтвознавець Михайло Белень описав його як чудову, талановиту людину з широкомасштабним та філософським устроєм. Він дуже гарно по-філософськи підходить до християнської релігії. Мало того, він використовує унікальні природні матеріали. В основному в нього полягає це шкіра різного кольору, природні камені, але сама тематика настільки в нього широкомасштабна, що він в якійсь мірі, я вам скажу, вражає. То, що він працював під патронатом Івана Шутєва, художника, гарну школу пройшов, тому що Іван по інтелекту був дуже цікава і широкомасштабна людина. І я бачу, що він багато чого вібрав. Майже 40 творів у експозиції. Це роботи за останні 3 роки, а також з різних проєктів попередніх років. Знайти якісь зв'язки із серцем людини, з її любов'ю, з її корінням. І дійсно, ми живемо в такий дуже жахливий час космічного холоду, і тому все-таки вирішив зробити цю виставку, хоча це ніби не на часі. І, власне, дуже дійсно важко, але все-таки вирішив зробити це. Ми занурені в цей сакральний світ. Якраз те, що наша проблема в тому, що ми відходимо від нього. Тут багато є робіт таких, які якраз концептуально показують те, що людина зовсім дуже відірвана від буття, від зв'язку із своєю дійсно глибинною сприйняттям релігії. У творчому арсеналі Артура Тиводара понад 30 персональних виставок у різних куточках України та за кордоном, чимало робіт у приватних колекціях, а також у галереях, з якими співпрацює митець.